Отбор в Суперлигу встречаются команды «Феникс» и команда «Соборно-Тим». Состав команды «Соборно-Тим» номер 18 Александр Деменчук, 1 Александр Дюбак, 14 Михаил Иванчук, 7 Денис Мельник, 23 Николай Роинов и номер 19 Андрей Усенко. Состав команды «Феникс» номер 9 Юрий Ананченко, 7 Бояр Юрий, 93 Артем Денисюк, 4 Андрей Казановский, 2 Александр Котляр, 77 Павел Кривозюк, 10 Владислав Новиков, 11 Максим Окунь, 3 Юрий Усок и номер 92 Сергей Черняк. Пані та панове, розпочався у нас поєдинок між колективами дивізіону Д, колективами Соборно-Тім. Та Фенікс. Отже, давайте по складам команд спочатку з вами пройдемося. Склад команди Фенікс. Бордова форма. Юрій Ананченко, номер 9. Юрій Бояр, номер 7. Артем Денисюк, номер 93. Андрій Казановський, номер 4. Олександр Котляр, номер 2. Павло Кривозюк, номер 77. Владислав Новіков, номер 10. Максим Окунь, номер 11. Юрій Усок, номер 3. Та Сергій Черняк, номер 92. Тепер щодо команди Соборно-Тім. Отже, Соборно-Тім. Олександр Дем'янчук, номер 18. Олександр Дзюбак, номер 1. Михайло Іванчук, номер 14. Денис Мельник, номер 7. Микола Роїнов, номер 23. Та Андрій Усенко, номер 19. Ну, що вам, власне кажучи, можна розповісти про два даних колективи. Ну, дивіться, Соборно-Тім виступала в минулому сезоні. У нас в зимовому не дограла. Знялась із турніру. Але, в принципі, демонстрували досить непогану, хорошу гру, впевнену. Але, тим не менше, знаєте, не вистачало їм, постійно в них були незбори. Дійсно, дуже слабкі. Причина їх поразок, на мою думку, заключалася в цьому. У них були, звісно, перемоги, так? Але проти не найсильніших суперників. Проти слабких так були перемоги, а от проти сильних то... Кривозюк на 4-й минуті встречі. Тому от поєдинки 1-0 в пользу команди Феникс. Тому от були в них певні проблеми зі збором. Але тим не менш, Павел Кривозюк відкриває рахунок уже у Феніксу. І що я хотів би сказати про
про Соборну. Зараз, начебто, вони підсилилися. Бачимо ми тут двох ветеранів із «Шевроле». Ось Усенко проходить, Андрій побрався. Тут це Андрій Усенко, Микола Раянов. Але він не менше. От знову, наша пісня гарна, знову починаємо її знову. Соборна тім, якби, ну, зараз, на даний, конкретно даний момент часу, має у себе в активі лише одного гравця на лаві запасних. Лише одного. В той час, як у Фенікса є дві четвірки. Ну, тобто, самі розумієте, що дві четвірки, так, і одна заміна – це трошки різні речі. Я хоч і вірю у запрошених ветеранів «Шевроле», але тим не менш. Фенікс, ну, ви, власне кажучи, зрозуміли. Соборна тім – жахливий збір. Я абсолютно переконаний, що це на їхній грі потім скажеться в кінці. Тепер давайте щодо Феніксу. Фенікс і красивий бордовій формі Роянов і виносить м'яч кудись аж далеко-далеко на інше поле. Усок. Праворуч. Новіков. Знову ліворуч. Центр. Новіков. Новіков. Усенко. Новіков. Новіков іде в центр. Так от, стосовно Феніксу. Фенікс минулого нашого літнього сезону. Грали в Суперлізі, боролися проти таких титанів, як Манзана, навіть якщо не помиляюсь. З ними зіграли 4-4 проти Манзани. На секундочку, задумайтесь. Так, і... Дещо навіть зіграли так, але і, як би то мовити, ну, боролися з зірковим покупоном, покупон Старс, боролися з тоді ще розумною силою. Ну, тобто з дуже справді сильними командами, і ось рахунок стає уже 2-0. І цього разу забиває Павло Кривезюк. Павел Кривезюк робить ще 2-0 в пользу команди «Фенікс». Павло Кривезюк. Павло Кривезюк забив. Рахунок стає 2-0. І подивимось, що зможе на це відповісти Соборна. Передача. І буде скидання п'ятою, удар заблоковано. Роянов, подивіться, Роянов, вихід один на один, Роянов, треба ж пробивати, Роянов, ну що він робить? Але подивіться, який момент справді організував Микола Роянов. Правда, сам його і змарнував, але тим не менш. Роянов назад. Праворуч. Знову передача на Усенка. Усенко. Втрати і аут. Праворуч. Роянов. Новий пас. Усенко. Ліворуч переводить цей м'яч. Знову Роянов. Накидання. Усенко. Кутовий.
Гутовий для соборної Тім. Роянов, ні. Аут. Ти аут. Роянов перший на м'ячі буде. Так, перший на м'ячі Роянов. І... Це 2-1. На 10-й минуте встречи Михаил Иванчук сокращает отставание в счете 2-1 в пользу команды «Феникс». Непогано. Непогано, пані та панове. У нас це відбувається. Чисто зіграно. Новіков. Ліворуч. Опас. Праворуч. Новіков. Поруч. Нову передача. Новіков. Новіков. Пас. Новіков. Новіков. Скидання. Удар. Нічого такого небезпечно. Тим часом уже пройшло 11 хвилин першого тайму. Удар від воріт. Єусенко. Віддати передач на нього, але бачите. Фенікс. Фенікс їх перекрили. Усок. Усок. Чисто зіграно. Можна віддавати праворуч. Зараз знайшли передачу. Юаут. Нову пас. Усок. Сок в центр. Передача. Божда буде пробивати, але Усок. І простріл просто в одну з гравців влучає. Не те, щоб дуже успішно. І соборна намагається огризатися. Уже один м'яч, один відквитали. Два м'ячі відквитали хлопці. І Олександр Дем'янчук зрівнює рахунок у цьому поєдинку. На 12-й минуті зустрічі Олександр Дем'янчук зрівнює рахунок поєдинку 2-2 нічия. Тринадцять хвилин пройшло. І 2-2. Мені здається, буде цікавий поєдинок. Передача ліворуч і Новіков. Аут. Усенко. Влучає в голову своєму опоненту. Аут. Фенікс катає м'яч. Ну і соборна тім всім складом стоїть на своїй половині поля. Усенко. Назад Лавренюк. Перепрошую, це був не Лавренюк, це був. Це був Денис Мельник і тайм-аут для соборна тім. Thank you.
вона ж проста. Отже, пані та панове, у нас продовжується поєдинок. Продовжується поєдинок між колективами Соборна Тім та Фенікс. І нічия поки що. Поки що нічия, рахунок 2-2. 6 хвилин до завершення першого тайму. І Соборна Тім оказує неабиякий супротив іменитому та титулованому в рамках нашого турніру Феніксу. Передача в центр. Кидання. Удар. І знову кудись далеко летів м'яч. Спроба прострілити Усенко. М'яч виносив. Олександр Котляр. Удар. Не точно. Ближе. Один. По себе. Раянов розвертається. Роянов. Удар і поворота. Ліворуч. Котляр. Стійка. Струсив, так би мовити. Збив трошки пилюку з каркаса воріт. Роянов. Непорозуміння невелике сталося на футбольному полі. Гол. Ні. На удар. Новіку біля м'яча. Удар. Повз ворота. Роянов. Могло бути небезпечно. Тут Мельник. Мельник винос м'яч в аут. Аут. Для Соборної. Усенко розвертається, Усенко дуже потужний удар. До кінця першої половини зустрічі залишається 2 хвилини. Дві хвилини до завершення першого тайму. Усенко. Аут. Мельник. Праворуч. Усенко.
Луксенко. Закидання, удар головою. Мельник праворуч. Знову закидання. Пас. І це аут. Мельне набирає. Набирає Новіков хід. Усенко. Праворуч на Роянова. Роянов. Аут. Новиков. Приємно, очевидно, приземлився голкіпер. Голкіпер Феніксу. В результаті чого закидання? Удар! І кудись по воробцям. Кудись по воробцям пішов той м'яч. Пані та панове, перший тайм завершується у нас. Зустрічі між колективами. Слава Іванович, время. Завершується. Перестаємо зустрічі між колективами Соборна Тім та Фенікс 3-2. Пані та панове, розпочався у нас другий тайм зустрічі між колективами Соборна Тім та Фенікс. І Соборна Тім програє, але з відривом всього лише в один м'яч. О, зараз могло бути два, але поки ще один. Передача вперед. Набер, але вона не пройшла. І тепер Максим Окунь набирає. Ні, перепрошую, не Максим Окунь. Павло Кривозюк набирає швидкість. Кривозюк, удар, але Мельник рятує. Мельник свій колектив рятує. Удар від воріт. Виконання Денисюка. Аут. Максим Окунь. Окунь біля м'яча. Дає вас назад. Обходять зараз Миколу Роянова. Передача на Окуня. Окунь буде пробивати. Ні, Окунь пробив. Денисюк, Роянов, і Роянов рахунок зрівнює.
Пас назад. Люк знову пас. І можна буде пробити, ні? Усенко. Усенко. Яч виходить в аут. Новіков. Новіков з м'ячем. Усенко. Усенко з м'ячем. Усенко. Усенко на Руенова. Руенов. Перший на підбиранні. Руенов. Руенов закидання. Денисюк. Аут. Аут для Феніксу. Ну що, пані Топанова, давайте візьмемося за цей матч по-серйозному. А то трошки розслабилися. Тут справді хороший матч. Рахунок 3-3 у нас. Микола Раянов феєрить просто за суборну. Фенікс якийсь, не знаю, трошечки мені вдається не зібраний. Можливо, тому що холодно, ну от... Щось типу такого і... Як воно буде? Там відмашка. Відмашка була. Денисюк. Новіков. Новіков іде вперед. Новіков. Назад. Ну, давайте разом з вами подумаємо, за рахунок чого Фенікс може перемогти, за рахунок чого може суборна перемогти, і чому, власне кажучи, у нас досі нічия. Хоча уже другий тайм. Удар. О, з ворота. Так от. Новіков. Ліворуч. Сок. Центр. Продовжиться поєдинок. Кусок. Передача на Ананченка. Ананченко в центр. І зараз може бути знову серія передач. Але тим не менш, помилка. Помилка і соборна. Тім... Також не вдається Роянов на підбиранні. Перший перекат. Роянов. Розумієте, от футбольний арсенал фінтів Роянова, він не дуже великий. Це просто перекати. І мені видається, що деякі гравці вже починають розуміти саму футбольну чи футзальну суть перекатів Роянова. І читають, починають читати Миколу. Тому такі сольні проходи, як в першому таймі, у нього вже не вдадуться. Але подивимось. Можливо. Можливо, я помиляюся. Можливо, Раянов ще себе проявить. Він уже себе проявив як Джокер. Ні.
Аут для соборної. Нову спробу пробити. Пас. Буде удар. Спроба розвернутися. Зі сторони Дзюбака. Аут. Тайм-аут для соборної тім. Пані та панове, продовжується у нас поєдинок. Подивіться на Дзюбака, що він робив в рамці виріт, скажіть мені, будь ласка. Потрібно було зразу починати як польовий гравець. Справді дуже багато шороху наводить. В обороні Фенікс, окунь! Робить рахунок 4-3. І подивимось, що ж зараз муситиме робити соборна тім. Новіков втратив м'яч. Накидання. Дар. Кидання. Пас назад. І буде удар. Ні. Кутовий. Кутовий для Фенікса знов. Усенко. Усенко не зупиняється. Переводить на прилежний фланг. Аут. Знову Усенко. І зараз будуть пробивати. Був простріл, потім удар і уже рахунок 5-3. Усенко. Йде центр поля. Пас назад. Ну що, чомусь мені здається, що тепер соборна не зможе закомбечити. Можливо, піти грати 5 польових. Можливо, піти грати 5 польових, але... А, не знаю, можливо, і зможе. Рахунок стає 5-4. Рахунок стає 5-4, але Фенікс все ще попереду. Фенікс все ще попереду.
Новиков. Новиков назад. Пас. Назад. Пас назад. Ну, праворуч. Закидання. Аут. Раянов. Раянов на Усенка головою, той в свою чергу хотів скинути цей м'яч на Олександра Дем'янчука, але на превеликий жаль для обох гравців. Да і в цілому. Для соборної тім. Не вдалося це зробити. Новіков. Аут. Усенко. От не пройшов. Зберігає м'яч гравці Феніксу. Новіков, центр. Новіков! Подивіться на цей м'яч. Подивіться на Новікова. Здається, він все-таки в хорошій формі. 6-4 стає рахунок. Сенко. Дюбак. Сенко. Фол. Сенко пробиває. Фол з ворота. Удар. І зараз міг бути сьомий м'яч, але його не було. Удар. І 7-4 стає рахунок. Ну, це розгром. Від такого соборна вже точно не оговтається. А у нас ще 5 хвилин до завершення цього поєдинку. Що, 5 польових? Так, 5 польових пішли. П'ять польових. Спроба буде бити, ні? І... Це... Восьмий м'яч. Вот, блядь, ну ви... Пиздец. Ми будемо тут і на кайфі всіх нас
І що, продовжує соборна грати 5 польових. Дуже конно катати Мельник. Мельник праворуч. Тар. І Дусенка. Раянов. Назад. І гола не буде. Гола не буде, принаймні зараз. Усенко забив. 8-5. Пас назад. Кусок. Знову назад. Бігруться і пішли, пішла соборна. Високий пресник, але три м'ячі треба відкутати. Три м'ячі це дуже багато. Аут. Ну, для Феніксу Новіков. Так, назад. Знову. Рахунок стає 9-5. І забитим м'ячем у нас відзначається Юрій Ананченко. Раянов. Усенко назад. Усенко. Усенко переграти Денисюка не зумів. Ананченко. Новіков. Усок. Аут. Поруч. Зіткнення. Що, пані та панове, залишається у нас всього лише одна хвилина. Всього лише одна хвилина до завершення цього надзвичайно переповненого голами поєдинку. І поки що, ну як, що вам сказати, соборна з такими зборами може взагалі забути про те, аби розраховувати на якісь, ну, вона кваліфікується в Сілвер, це однозначно. З такими зборами, я думаю, ну, просто не вистачає фізичних кондицій. І коли ти втрачаєш фізичні кондиції, то ти просто не повертаєшся і не граєш так, як ти міг би це робити, будь ти трошки свіжіший. Логічно, тому, як на мене, причина поразки ось така. А Фенікс мене, скажімо так, неприємно здивував тим, що пропустив 5 м'ячів. Ось так от, пані та панове, на цьому наш поєдинок завершується. 9-5, впевнена перемога Феніксу над Соборний Тім.